Він, як і десятки тисяч радянських юнаків, виконував інтернаціональний обов'язок в Афганістані. 19-річним хлопцем його забрали на строкову службу до прикордонних військ, а через 3 місяці навчань він потрапив до афганського пекла. Далі наша історія про учасника бойових дій кропивницького лікаря-інфекціоніста Віктора Мандзія. Своїми спогадами він поділився з нашою Ольгою Склярук. У 1982 році випускника Кіровоградського медичного училища Віктора Мандзія призвали в армію. Те, що служити доведеться в Афганістані, зрозумів уже там, перетнувши річку Амудер'ю. Офіцери нам сказали прямо, що якщо ви медичний працівник, ви фельдшер, вашого брата там стріляють як куріпок, і ви там маєте бути. Чому? Зараненим поповз, підстрілили. Я прийшов на місце свого загиблого напарника Віталік Камінський такий був, він поліз за пораненим і його, на жаль, підстрілили. От. На жаль, він загинув. Як санінструктора, в його обов'язки входило витягувати поранених із бою та надавати першу медичну допомогу. Наші задачі були охороняти газопровід, який йшов до Радянського Союзу, афганці нам поставляли газ. І ми охороняли цей газопровід, охороняли радянських спеціалістів, які там працювали, приймали участь у бойових діях, у знищенні бандформувань, які посягали на цілісність цього газопроводу, хотіли взірвати, підірвати, якось зробити якусь шкоду. І тому постійно наша мотоманеврна група була в активному пошуці цих душманів. Довелося дуже багато лікувати інфекційних захворювань, малярію, черевний тиф, вірусні гепатити. Рятували як своїх, так і місцевих жителів. Згодом це вплинуло на професійний вибір Віктора, і він став лікарем-інфекціоністом. Пригадати дуже багато можна, дуже багато. От. Це і підриви, це і контузії бойових товаришів, і надання медичної допомоги, в тому числі я надавав медичну допомогу як і цивільному населенню, так і нашим полоненим душманам. От. Я пригадую, як колись захопили сина ватажка банди, то я його обдивлявся, я його слугу обдивлявся, я надавав їм медичну допомогу. Ну, що там було? Черевний тиф. Малярія. У Афганістані Віктор прослужив 2 роки. Завдяки досвідченим командирам, каже, неодноразово вдавалося рятуватися від небезпек під час виконання бойових завдань. Перший бій пам'ятає і досі. Звісно, боявся. Як же. Страх це був присутній, але, скажімо так, коли бій йде, там уже не до того. Боїшся, не боїшся. Я був з офіцерами, дай їм Бог здоров'я. У нас були дуже хороші офіцери, наші командири, які прикривали нас, які показували, розказували, як куди стріляти, куди бігти, як окопуватися, як себе вберегти. Там знайшов друзів, там пережив втрати. Але якщо знову довелося б взяти в руки зброю, не відмовився б. Сни снилися довго. Інколи і зараз буває, воюю. Я там дуже багато друзів надбав. Дуже в мене багато друзів з Харківської області, з Луганської, з Дніпропетровської. Інколи переписуємося, спілкуємось. Після повернення додому Віктор вступив до Київського медінституту і вже 26 років працює лікарем-інфекціоністом першої лікарні Кропивницького. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.